Ти не переживай.
вірус, навіть якщо побоюсь розвірус, навіть якщо на масці вірус, ти не переживай, ми не залишимось разом з тобою, може не розлучись з тобою, я не лікую вірус, ти не переживай. Дякую. Не переживайте, хай у вас буде все добре. Хай Бог вам помагає. Оплески гурт «Ван Бог». Як то кажуть, старики поросли не всює. Але знаєте, щоб не брала вас хвороба, слухай музику «Ван Боба». Так є. Файно, хто паки трохи стінити розігнули, ні? Вони то вміють. Шановні пані та панове, зараз деякі оголошення, у нас є скринька, отже ж ми знаємо, для чого ми тут зібрали. Зараз дівчинка зі скринькою, чи може і вам підійдете, поки готується наша наступна співачка до виступу. Кому не шкода, ми нікого не заставляємо, дійсно ми робимо добро, адже ж воно повертається сторицею. А на цю сцену з великою приємністю хотів би запросити співачку музично-мистецького центру «Львівський комфорт» Тетяну Замрій. Тетяна Замрій, зустрічайте! Дякую. Всім добре. Дякую, що ви сьогодні виділили трошечки часу для нас і для нашого Володі.
Тетяна Замрій, будь ласка, оплески для неї.